А далі історія з Німеччини. Їх били і не випускали з дому. У Баварії правоохоронці визволяли 40 дітей. Їх утримували в релігійній громаді. Всі вони неповнолітні. Їм забороняли ходити до школи і полишати територію ферми, де вони мешкали. Члени секти 12 колін жили ізольовано. Биття різками дорослі мали за цілком прийнятний спосіб виховання, аж ніяк не за насилля. Нині всіх діток віддали до названих сімей. Секта 12 колін у Німеччині діє цілком офіційно. Заснована була у Сполучених Штатах, згодом поширилася в Європі, Австралії, Канаді і Латинській Америці.